Захід України знову у небезпеці. Підмила дорогу. Окрім коронавірусу, цей регіон серйозно потерпає від паводків. Проливні дощі день за днем наповнюють гірські річки. Ті натомість зносять усе на своєму шляху. Зносять з такою нищівною силою, що буквально земля йде з-під ніг. Це відео знято у Яремчі, Івано-Франківська область. Мальовниче туристичне містечко, яке зі своїм красивим водоспадом зазвичай виглядає ось так. Сьогодні має апокаліптичний пейзаж. Він продовжується і далі, на відрізку дороги Яремче-Микуличин. Як бачите, вода під корінь підмиває дорогу. Нею уже не проїхати. Через годину може не приїдемо. Села, до яких негода ще не дісталася, ДСНСники попереджають про небезпеку. Увага, увага, поперед! Можливе підняття рівня води у Дніпрі. А ось ті, кому пощастило менше. Я одинока жінка і проблема страшна. Чи вщухне, чи не вщухне, хто поможе, не знаю. Тисячі підтоплених будинків та машин. Дивіться, цегло повибувало всередині. Під обід я приходжу, дамби половину вже немає. Рятувальники евакуюють.